І маємо новину просто з коліс. У Вінниці оголосили офіційні результати підрахунку голосів по виборах міського голови і депутатів міської ради. Як і прогнозували під час екзит-полу і паралельного підрахунку, право очолювати громаду в наступні 5 років майже 66% вінничан віддали діючому мерові Сергію Моргунову. А до складу міської ради увійшли представники 4 політичних сил. Більше половини мандатів української стратегії Гройсмана. Решту отримають «Європейська солідарність», «Слуга народу» і «Опозиційна платформа за життя».